Каші, картоплі пюре, котлета, оладки – таке меню школярів уже з першого дня навчання. Забезпечує харчування у школі номер 23 підприємець. Оцінюють роботу шкільної їдальні самі відвідувачі. Мені дуже смачно. Моя любима страва – це оладки. Для учнів молодших класів та старших школярів, які належать до пільгових соціальних категорій, обід у шкільній їдальні безкоштовний. Інші ж учні обирають страви, орієнтуючись на власний смак та ціну. Діє у школі також буфет. І хоч організація харчування – справа підприємця, за дирекцією залишається постійний контроль за якістю. Він домовляється з постачальниками продуктів, на яких є відповідні сертифікати якості. Звичайно, це все під контролем. Тому що і в школі створена комісія, кожний день безпосередньо контроль харчування зі сторони медичного персоналу, є лікар і медсестра. Так що тут питання від самого початку ми тримаємо на контролі, тому що все-таки це є здоров'я дітей. Для учнів молодших класів похід у шкільну їдальню – подія особлива. Від гарячого обіду тут ніхто не відмовляється. Ретельно помивши руки, діти гуртом обідають. Діти обідають із задоволенням, вони чекають, питають, коли підемо в їдальню, люблять те, що їм дають, кажуть, що смачно. Обіди, які для дітей безкоштовні, оплачує міський бюджет. Ціна обіду – 4 гривні. Забезпечити смачне і калорійне харчування на цю суму складно, визнають в управлінні освіти, але справляються. Порівняно з минулим роком ми збільшили на 50 копійок. Зважаючи на те, що ми харчуємо з міського бюджету, ми не маємо можливості зараз збільшувати. Ставиться питання до батьків, якщо батьки готові співфінансувати, то зрозуміло, обід був би, напевно, калорійніший і більше грам та котлета мала б. Але діти не жаліються. Звичайно, є і салатик, є і гарнір, і щось з м'яса чи з риби.